Програма дій Андрія Садового «Львів 2020. Теплоенергетична інфраструктура». Ми системно модернізуємо наші тепломережі. Колись вони гріли землю і топили сніг. Тепер це в минулому. Нове завдання – переведення цієї галузі в місті на альтернативні джерела. Впровадження енергоефективних технологій. Ми також запланували вже на наступний рік співфінансування програми отеплення львівських будинків. Все це в комплексі дозволить місту економити тепло, а людям – гроші. Будуємо місто, в якому хочеться жити. Більше про пріоритети Андрія Садового читайте на сайті львів2020.com. Обирайте свідомо.